Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». Поблизу Почаївської Свято-Успенської лаври відремонтували ділянку автошляху Остріг-Радивиль-Вільшанка довжиною понад 2,5 кілометри. Рух автотранспорту цією дорогою насичений, адже чимало туристів і паломників їдуть нею до Почаївської святині. Відтак для ремонту використали новітні технології і довговічні матеріали, кажуть чиновники. Задоволені новою дорогою місцеві мешканці, які прийшли сьогодні на її урочисте відкриття. Свято-Успенська Почаївська лавра – найбільша православна святиня Волині і друга після Києво-Печерської лаври в Україні. Щороку сюди, у місто Почаїв Кременецького району, приїжджає все більше паломників не лише з нашої країни, а й з-за кордону. Проте ділянка дороги поблизу самої лаври досі була в аварійному стані, кажуть мешканці Почаєва. По офіційних статистичних даних, 30 тисяч відвідує Тернопільську область. Одночасно ці дані фактично не враховують релігійний туризм. Як ми знаємо, тільки про що у Зарваниці відвідують понад 100 тисяч паломників. Місця у Почаєві відвідують до мільйона паломників. Дуже багато їздили і дуже страдали на скид, на монашеське кладовище, дуже страдали. От, а зараз вже дуже хороша дорога. Цієї весни ділянка автомобільної дороги Остріг-Радивилі-Вільшанка поблизу лаври справді змінилась на краще. Капітально відремонтували понад 2,5 кілометри. На ній вклали нове дорожнє покриття, відремонтували в'їзди у двори та тротуари, укріпили узбіччя, встановили дорожні знаки та сигнальні стовпчики, а також нанесли дорожню розмітку. За словами Василя Гецька, на все знадобилося 6,5 мільйонів гривень. Місцеві мешканці такими змінами задоволені, бо пам'ятають, якою дорога була досі. Дуже пам'ятаю, якою вона була, тому що кожну одну людину, яка відходить на той світ, ми несли сюди на кладовище, то не можна було пронести. Були калюжі, були, ну і зимою, взагалі дуже погана була дорога. А зараз, слава тобі, Господі, хто її зробив, дай Бог їм здоров'я міцного і много еліта, що вже можна пронести людину в останню путь по такій дорозці. Містечко сервісного обслуговування, містечко народних ремесел та народної творчості, парк імені Тараса Шевченка умовно поділили на три частини. Сьогодні, 18 травня, у Тернополі стартувала 4-та західноукраїнська туристична виставка-фестиваль. Серед учасників – туроператори, музеї, готелі, заклади харчування, освіти, торгівлі, народні умільці. 10 причин відвідати Тернопілля. Спеціально до виставки фестивалю Тернопільський обласний інформаційно-туристичний краєзнавчий центр підготував туристичний путівник із такою назвою. Тут розмістили 10 найпопулярніших у нашій області маршрутів. Каталог ми видали українською, англійською мовою, що допоможе орієнтуватися в нашому туристичному такому різноманітті не тільки українським вітчизняним туристам, але й закордонним. Ми плануємо ці путівники передати в міста, які приймають Євро-2012, аби безкоштовно їх могли в закладах розміщення отримати наші потенційні туристи. Насамперед, у центрі уваги виставки фестивалю – пропаганда туристичної привабливості Західної України та Тернопільщини, зокрема. А для цього всі методи добрі. Тому кухарі ресторанів охоче діляться рецептами місцевих фірмових страв. Народні умільці пропагують саме місцеве прикладне мистецтво. Завжди цікаве туристам. Зокрема, у містечко народної творчості завітали гончарі. Вони ділились секретами виготовлення посуду з глини. Виріб ніби не тяжко і не дуже багато часу витрачається, але сама підготовка і після неї, тобто треба її підсушити, підв'ялити, тоді вже йде підготовка до випалу. Тернополянка Олександра Андаж на фестиваль приїхала з родиною. Дівчина вже 2 роки виготовляє жіночі прикраси з полімерної глини. На фестивалі було багато охочих приміряти і придбати вироби. Подругам, друзям, знайомим, а так, що більше їжджу на фестивалі, вже 2 роки теж на фестивалях сиджу, там, де пускають. Чимало гостей та учасників фестивалю зібралось біля коваля Андрія Бурковського. Зараз працює національний заповідник замки Тернопілля. Робимо, відновлюємо етнокузню, зробили вже кузню Вишневці, так що можете приїжджати до нас.
Будемо давати мастер-класи, будемо вчити людей кувати підкови, цвяхи. Туроператори, музеї, готелі, заклади харчування, освіти, торгівлі не тільки підготували докладну інформацію про свої послуги, а й представили цікаві проекти для розвитку туризму. Організатори сподіваються, після такого заходу кількість туристів на Тернопільщині збільшиться, а розвиток туризму, як зазначає влада області, є пріоритетним. Обласний виборчий штаб об'єднаної опозиції на Тернопільщині очолив народний депутат України, голова обласної організації партії «Батьківщина» Василь Деревляний. Першим заступником став голова обласної організації партії «Фронт змін» Роман Заставний. Найближчим часом, за словами Василя Деревляного, будуть сформовані районні і міські штаби. Їх керівників обіцяють назвати уже за тиждень. Першочергові завдання – це подання своїх і вчасне подання своїх кандидатур до окружних виборчих комісій, підбір кандидатур для дільничних виборчих комісій. Адже ми маємо сьогодні інформацію, що влада поставила завдання повної, тотальної фальсифікації виборів. І через те на виборчих дільницях в селі буде дуже серйозно робитися робота, щоб були сфальсифіковані протоколи як на дільниці, так і в ОВК. І ми повинні зробити все, щоб цього не сталося. Від 2 до 5 років позбавлення волі за незаконне придбання і зберігання вогнепальної зброї. Таке покарання очікує на ризикованих тернопільських колекціонерів. Сюжет наших колег з обласної міліції. Тернопільські міліціонери задокументували декілька фактів незаконного зберігання зброї, боєприпасів та вибухових предметів. На виконання вимог МВС України по недопущенню оперативних заходів, по недопущенню вчинення терористичних проявів на території області, працівниками УБОС проводиться відпрацювання області. 48-річний житель Борщівського району, маючи купу реєстрованих дул, збільшив свою колекцію незаконними небезпечними іграшками. Підпільний колекціонер тримав вдома понад 400 боєприпасів, перероблений з макета під бойовий пістолет Макарова та одноствольну мисливську рушницю. Також в ході відпрацювання Зборівського району було виявлено в одному з господарств жителя Зборівського району бойову осколочну гранату F1 та електрозапалювач до вибухівок. Хто знає, чим би могла обернутися така небезпечна власність у руках раніше судимої за розбійний напад людини. Саморобний вибуховий пристрій намагався продати житель одного із сіл Козівського району. Обрізи гладкоствольних мисливських рушниць переховували мешканці Бучацького та Гусятинського районів. По даних фактах порушені кримінальні справи, передбачені статтею 263 частина 1 Кримінального кодексу, тобто незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів, санкція яких передбачено від 2 до 5 років позбавлення волі. Сьогодні у Тернополі відбулись змагання з пожежно-прикладного спорту серед юнаків, а також фестиваль дружин юних пожежних. У змаганнях взяли участь школярі з усієї області, переможці кущових змагань серед учасників і хлопці, і дівчата. Такі змагання і фестиваль традиційно проводять, аби навчити дітей правил безпечної поведінки, а ще як правильно поводитись у надзвичайних ситуаціях. Урочисто підняти прапор змагань на спортивному майданчику територіального управління МНС у Тернопільській області запросили минулорічних переможців. Далі перейшли до самих змагань. Подолання 100-метрівки з перешкодами, підйом по драбині, гасіння пожежі – ось які нелегкі завдання стояли перед учасниками. В область з'їхались найсильніші, ті, які перемогли на кущових змаганнях. І сьогодні будемо обирати найсильнішого по області, який займе перше місце і поїде на всеукраїнські змагання. Серед учасників змагань – десятикласник із Вишнівця Денис Луб'янецький. Хлопець вже 4 роки займається пожежно-прикладним спортом. Для цього має добрий приклад, адже його батько присвятив цій справі 27 років і став майстром спорту України з пожежно-прикладного спорту. Ідучи слідами батька, Денис не раз перемагав у змаганнях. Поза минулого року взяв перше місце у підйомі по штурмовій драбині, а також третє місце у подоланні 100-метрової смуги. Минулого року команда з Баразького району стала чемпіоном в загальному заліку. Змагання з пожежно-прикладного спорту зібрали як бувалих учасників, так і новачків. Проте усі запевняли, готувались наполегливо і ретельно. Цього року я перший раз, але результати є добрі, хочу взяти перше місце. Готувалися ми день в день, 3 тижні, ходили на пожежну, займалися. Жінка також може бути пожежним. І ні в чому не поступатись чоловікам. Серед учасників змагань дівчат було немало. На мою думку, може.
бути пожежником, це не є так важко. Ну, це важко, але якщо жінка захоче, вона може все. За учасниками змагань кожним їх рухом і кроком пильно спостерігали судді. Найбільше до уваги брали спритність і точність. Кожна тренування повинна йти з якимись позитивом. Дитина повинна з кожної тренування щось брати, свої навики, вміння, значить, відшліфовувати в позитивну сторону, технічні питання і так далі. Відповідно, і це є наставницький процес, тренерський процес. І дитина формується як людина, як спортсмен, і далі загартовується, йде по життю. 70-80% офіцерського складу – це колишні члени дружин юних пожежних, каже начальник управління МНС у Тернопільській області. Це резерв для пожежної охорони нашої області. Це нові юні рятівники, юні пожежники, які зможуть в надзвичайній ситуації надати допомогу людям. А головне, що ці діти будуть розказувати, як користуватися з вогнем, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, як попередити ці надзвичайні ситуації, які ми маємо щодня. За повідомленням УНІАНУ, Верховний суд Російської Федерації задовольнив позов Міністерства юстиції Російської Федерації щодо ліквідації об'єднання українців Росії. Організація була створена в 1992 році, зареєстрована в Міністерстві юстиції Російської Федерації в 1994. З 2009-го постійно зазнавала утисків з боку російської влади. Тоді Міністерство юстиції Росії вирішило зробити аудит. Тритижнева ревізія показала порушення адміністративного характеру, які стали причиною позову. За останні два роки у Москві ліквідовано два українських громадських об'єднання і закрита бібліотека української літератури. Про українські корені, які вражають живучістю, наш наступний сюжет із серії репортажів про життя українців в Польщі. Прикордонне польське місто Перемишль і загалом Надсяння, територія, що розташована уздовж річки Сян, ще з княжих часів належала до Київської Русі. Це багаті землі, на яких споконвічно жили і трудились українці. Це територія упритул наближена до рідного материка України. Перемишль завжди був осередком національно свідомої української інтелігенції, громадою, яку після Другої світової польське і радянське керівництво намагалось викорінити назавжди. Проте українська громада у Перемишлі є, і вона досі залишається осередком українства в Польщі. Вперше Перемишль згадується у літописі руському у 981 році. Проте засноване місто було принаймні на століття раніше одним із літописних племен Київської Русі. Поляки з'явилися в Надсянні лише з 1018 року. Навіть дуже послаблена перемиська земля не пустила поляків далі Тарнова. А у 1340 році боротьбу з польською експансією очолив не Галич і не Львів, а знову ж таки Перемишль. Але монголо-татарська загроза, що нависла над Галичиною, внесла свої корективи в запеклу руську-польську боротьбу, і в 1347 році перемиський староста підписує угоду про добровільне входження Галичини до складу польського королівства. Проте русини чітко розуміли, що треба не тільки закритися від Азії польським щитом, а й будь-що втримати власність, а отже й владу у своїх руках. І дуже довгий час і війти, і старости, і воєводи, і навіть перші католицькі єпископи були русинами. Згодом саме тут був сконцентрований найбільш потужний осередок національно-свідомої української шляхти – 56 родин. Вже у 1939 році росіяни зрозуміли, що історичною колискою українства є не Львів, а перемиська земля. А тому залишати Львів і Перемишль у межах однієї держави було не варто. Галичину свідомо розрізали навпіл. Перемиська земля була зачищена майже повністю. На звільненні території негайно переселялися поляки. Перемиш найдовше утримував характер українського міста. Врешті восени 1945 року усі українські школи, гімназії та семінарії були замкнені, закрито український громадський комітет, і так загинув всякий слід від організованого українського життя. Але це все проминуло, і думаю, на сьогодні можу відкрито сказати і горда того, і повинна я подякувати своїм батькам, що вони повернули. Я просто мала нагоду виїхати за кордон неодноразово, побувала за кордоном, але завжди повертаю тут до Перемишля. І може це сентимент, може любов, не знаю, як це назвати, але скільки разів переїжджаю саме через міст, який ви тепер чуєте, поїзд переїжджає через Сян, сльоза крутиться в оці, що повертаюся до хати. Тут моє місце.
Марія Туцька була серед ініціаторів відродження українського життя в Перемишлі. Зізнається, було дуже важко. Непростий розвиток україно-польських стосунків найбільше приболізований у цьому прикордонному місті. Відгумін минулої ворожнечі щоразу давався в знаки, але ініціатори долали перешкоди і добивалися свого. Сьогодні тут діють українські школи і церква, а осередок української нацменшини активний, як і 100 років тому. Вони переконані, не буде української громади в Перемишлі, не буде її в усій Польщі, бо всі дороги в Україну ведуть через Перемишль. Був такий період в історії Перемишля, української громади, що вона була більш активна, як українська громада Львова. Тут діяла українська семінарія духовна, тут працювала вчительська українська семінарія, ряд українських шкіл початкових, також професійних шкіл. Ну і основне, тут над Срібнолентим Сяном Вербицький написав слова українського національного гимну «Ще не вмерла Україна». І думаю, що це є також знакове. Тут по тих вулицях ходив Іван Франко, приїжджав до Улани Кравченко, поетеси, яка її останки спочивають на цвинтарі в Перемишлі. Тут також могила Могильницького на перемиському цвинтарі кладовищі. І просто інакше дихається, як всюди в інших місцях. Я не вкриваю, що я закохана в своє місто. Українська громада не така чисельна, може, як в Росії, чи в Казахстані, чи в Канаді, але ми бачимо, вона активна, вона інтелектуальна, вона мобільна. Вже з'явилося нове явище, велика кількість інтелектуалістів, які громадян України працюють в університетах польських. Вони залишаються українцями, студентів багато вчаться. Від України вони хочуть, як вони говорили, делегати, не так матеріальної допомоги, вони хочуть розуміння і ось цього зв'язку, що вони частина єдиної цілої української нації. 20 травня в Україні професійне свято відзначатимуть працівники культури та майстри народного мистецтва. Напередодні свята тернопільська міська влада відзначила працівників культури подарунками та грошовими винагородами. Відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в третю неділю травня встановили указом президента 30 грудня минулого року. Враховуючи вагомий внесок працівників культури та аматорів народного мистецтва у відродження української національної культури, розвиток народної творчості, активну культурно-просвітницьку діяльність. Сьогодні міська влада відзначила подарунками та грошовими нагородами тих людей, які зазвичай роблять свято для інших. Сьогодні згадуємо і кажемо добрі слова подяки і вітання працівникам бібліотек, працівникам музичних училищ, працівникам, які працюють вчителями в спеціально спеціалізованих школах, які займаються образотворчим мистецтвом. Всі ті, кого ми, можливо, кожного дня не помічаємо, так, в той час, коли ми гарно проводимо час, але це люди, які, коли у нас вихідний, у них і робочий день. Це люди, які роблять для того, щоб ми трошки могли забути про буденність, а більше відчути, мати якесь почуття свята, мати якесь більш цікавіше, емоційне забарвлене. Я щасливий, що я співаю, що я від Бога мені дав співати і займатися цією професією. Це я це люблю і дарувати людям, як то кажуть, такі духовний настрій. Я хочу від щирого серця привітати всіх працівників культури, а також аматорів народного мистецтва сьогоднішнього свята, побажати міцного здоров'я, щастя, кохання, любові, злагоди, добробуту і також творчих злетів. Ті всі заходи, які проводяться, вони іноді непомітні, але їх 55 на місяць. Місяці днів стільки немає, скільки в нас є заходів. От. Але окрім того, є календарні свята, без управління культури воно не обійдеться, всі святкування. День працівників культури та майстрів народного мистецтва – найголовніше, каже очільник управління культури і мистецтв Тернопільської міськради, навіть не те, що Тернопіль першим організував бібліофест в Україні. Чи фестиваль-конкурс духовної пісні «Я там, де є благословення», якому немає рівних в Україні. Найголовніше, що у Тернополі поновлюють фонди. Відкрили кінотеатр на вулиці Івана Франка. Те, що діти можуть не лише перед новорічними святами відвідувати вистави, а й напередодні Великодня, Дня міста –
інших свят. В день професійного свята і в решту днів року працівників культури об'єднує одне – віра, що справа, яку вони роблять, потрібна, і що держава врешті колись це оцінить. Сьогодні час, який мене тривожить, адже, зрозумієте, в країні незвичний час. І я завжди аналогії провожу. Коли прийшов Ленін, почались репресії з культури. Коли прийшов Сталін, почались репресії з культури. І коли я бачу чергового перевіряючого в управлінні культури, у мене постає питання, а що ви хочете з цієї держави? До якої мети ви сьогодні йдете? Тернопільські школярі мають шанс провести веселі канікули з Богом. Організовують канікули для дітей семінаристи Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Дітей розважатимуть, гратимуть з ними ігри, а заодно й навчатимуть християнським цінностям. Організатори обіцяють, буде і весело, і цікаво. Літні табори для дітей почали організовувати ще на початку 90-х років минулого століття отці Салезіани. Вже кілька років добру традицію отців відновили. У 2011-му веселі канікули з Богом провели у Тернополі, Козовій, Теребовлі, Бережанах і Кам'янець-Подільську. Участь взяли близько тисячі дітей. Цього року такий захід проведуть у 10 деканатах Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Тож дітей очікують ще більше. Веселі канікули зраховані, власне, для дітей шкільного віку, бо літо – то є період такого свободи для дітей, і дуже часто вони не мають чим зайнятися. Думка і ідея є та, щоб забрати дітей з вулиці, де вони наражені на небезпеку, наражені на гріх, те, що для нас важливе, а одночасно в цікавий спосіб пропонувати їм якісь християнські і людські цінності. Власне, тому веселі канікули є призначені для дітей від 8 до 16 років. Програма «Веселі канікули» триває від 7 до 14 днів. Окрім семінаристів, священиків та монахів, з дітьми також працюють волонтери-аніматори, які попередньо проходять інструктаж. Зголоситися, стати волонтером можна, написавши повідомлення в соціальних мережах організатору Роману Демушу. Починатиметься канікулярний день о 10-й ранку, а закінчуватиметься о 17-й. Участь безкоштовна. Організатори розповідають, діти проводять час і весело, і цікаво. Їх увагу можна втримати. Ну, завдяки проведенню катехізації, завдяки з ними, коли ми перебуваємо з ними разом під час ігр, під час пісень, під час різних таких заходів. Організатори кажуть, такі заняття з дітьми приносять результати. Від цього робота з ними ще приємніша. Результат завжди був. Діти дуже активні. Ясно, що спочатку вони такі, з ними дуже важко поводитися, особливо в таких місцях, де слабо розвинута наша греко-католицька церква. Діти є дуже сковані, але після кожного дня табору ясно, що ми бачили велике зворушення дітей, велике враження дітей. Тобто ми віддаємо дітям свою енергію, а вони в свою чергу віддають нам. І це дуже позитивно. Семінаристи ґрунтовно готуються до занять з дітьми. Нещодавно організатор «Веселих канікул з Богом» Роман Демуш видав книжку. Вона присвячена цьогорічній темі «Веселих канікул» – «В контакті з Богом». Ми будемо пробувати пропонувати дітям роздумувати над тими контактами. Перш за все, контакт з самим собою, в контакті з друзями, в контакті з батьками, в контакті з навколишнім середовищем і як кульмінація всього контакт з Богом. Ідея є та, що справжнє спілкування можливе тільки в реальному світі, правдиве спілкування з друзями. І ніяке віртуальне спілкування не зможе замінити живого спілкування. Зголоситися до участі у веселих канікулах просто. Дітям достатньо прийти в церкву на 10-ту ранку у перший день заходу. У мене все. Гарних вам вихідних і сприятливого тижня прийдешнього. У неділю о 19:00 із підсумками тижня очікуйте Олену Шуль. Я ж з вами прощаюсь до понеділка. Зустрінемось.